Контролируйте. И ты на него, и тебе показывает. Ты на него пошел. На борт запрошується Кравчук Андрій, Україна. Костриця Ярослав, Україна. Бій за третє місце ваги категорії 65-70 кг. Готуються Бочок Богдан, Чубок Кирило. Перемога болівки. Цього бою перемоги.
Чупун Кирило і зайняв перше місце. Кличок Богдан – друге місце. Преимуществом 3 балла победу одержал Костюченко Егор, Украина, Шкляр Роман. На сегодня закончил соревнование.